Доброго вечора, 19 година. Служба новин Суспільного мовника «Поділлі-центр» готова підбити інформаційний підсумок п'ятниці 5 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. 81 безпритульну тварину безкоштовно простерилізували у Хмельницькій першій міській ветеринарній лікарні з січня цього року. Співробітники Служби безпеки України виклали на отримання неправомірної вигоди начальника одного з відділів Державної екологічної інспекції Хмельницької області. 60 учасників з 10 регіонів України розпочали у Хмельницькому національні змагання з практичної стрільби в розділі «Карабін». Понад 80 безпритульних котів безкоштовно простерилізували у Хмельницькій першій міській ветеринарній лікарні з січня цього року, каже головний лікар закладу Костянтин Завроцький. Додає, раніше в обласному центрі безкоштовно стерилізували тільки собак. Більше розповість моя колега Анастасія Олексюк. Поруч у будинку хмельничанки Лариси Кірікіщук живе 7 безпритульних котів. Жінка каже, годує їх разом із сусідами. Після операції доглядала за котами самостійно. Ось ця в нас красуня теж, мурашечка, була дуже хвора, ми її полікували, але вона ще маленька для стерилізації, ще тільки 5 місяців. А є ще дві кішечки ми стерилізували в вівторок і ще дві плануємо найближчим часом. Но вони трохи дикі, хоч ми і стараємося їх годувати і доглядати, але трохи їх важко піймати. Звичайно, треба тиждень, 10 днів тваринку потримати в себе. Звичайно, її не можна кинути на вулиці, дещо в підвалі. Про можливість безкоштовної стерилізації котів Лариса дізналась від голови громадської організації із захисту тварин СОС Людмили Давидюк. Коли ви до мене перезвоните, ми з вами домовляємося з лікарями, ви привозите кота чи кішку, вони простерилізують її, розкажуть інструкцію, що треба зробити після стерилізації. Щодня у Хмельницькій першій міській ветлікарні проходить до 5 операцій, розповідає головний лікар закладу Костянтин Завроцький. Каже, доглядати за безпритульними котами складніше, ніж за домашніми. З бездомними не так завжди виходить. Тобто вони десь в гаражі його зловили, принесли в гараж. Він від наркозу відійшов, вже побіг десь. Десь його там, десь пригнув з висоти, десь яда. Тобто тут такі умови, що не завжди якби, виконуєш те, що положено. Позначити стерилізовану кішку, як це роблять з собаками, чіпляючи відповідний чіп на вухо, неможливо, бо немає відповідних маркувань, каже Костянтин Завроцький, та додає, стерилізація тварині не шкодить. Практика показує, що стерилізовані кішки менше хворіють онкології молочних желез. Ми стерилізуємо кішку, видаляємо повністю матку її. Тобто вже і онкології якісь яєчників, самої матки, самої молочних желез, тобто гормональний фон зменшується. Коли кішка гуляє, допустимо, то операція не проводиться. На оплату операції беруть гроші з міського бюджету, розповідає начальник Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. За його словами, кожного місяця складаються акти виконаних робіт за фактом проведених операцій. Головний лікар Хмельницької ветлікарні каже, операція для домашніх котів коштує 317 гривень. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини «Поділлі-центр». Співробітники Служби безпеки України викрили на отриманні неправомірної вигоди начальника одного із відділів Державної екологічної інспекції Хмельницької області. Про це повідомляє прес-секретар обласного управління СБУ Людмила Ревчук. За її словами, правоохоронці встановили, підозрюваний чиновник вимагав від приватного підприємця 15 тисяч гривень. Натомість мав посприяти уникнути комерсанту відповідальності за порушення вимог природоохоронного законодавства. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – вимагання неправомірної вигоди. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 8 до 12 років з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю строком до 3 років. Наразі тривають слідчі дії. Ще троє дітей з діагнозом ротовірусна інфекція, ймовірно, пов'язана з вживанням продукції молочної кухні, поступили до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Про це розповіла головний лікар закладу Оксана Піддубна. За її словами, серед них – восьмимісячна дитина у важкому стані. Вона перебуває в реанімації. Там у важкому стані перебувають ще двоє дітей, а двох перевели у дитяче відділення кишкових інфекцій. Всього з діагнозом кишкова інфекція на лікуванні в відділенні перебуває 44 хворих.
З них з підтвердженим діагнозом ротавірусна інфекція – 24 дитини, 18 з яких, ймовірно, захворіли через вживання продукції молочної кухні, каже Оксана Піддубна. Працівники обласної Держпродспоживслужби проводять аналіз зразків продукції молочної кухні, який триватиме кілька днів. Персонал молочної кухні обстежує лабораторний центр МОЗ України. Із 8 квітня в Хмельницькому завершується опалювальний сезон. Відповідне рішення підписав міський голова Олександр Симчишин. Про це розповіла начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Ірина Бачинська. За її словами, опалення відключать у помешканнях хмельничан, у медичних закладах, дитячих садках та школах. Теплопостачання завершується на підставі звернення керівників установ. 40 рятувальників 2 години гасили пожежу на Хмельницькому полігоні твердих побутових відходів. Про це розповів начальник оперативно-координаційного центру Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Вадим Петришин. За його словами, гасіння пожежі ускладнювали вітер та нашарування сміття. Близько півночі виникла пожежа на полігоні твердих відходів. Площа пожежі 480 метрів квадратних. На ліквідацію залучалось 7 одиниць основної та спеціальної пожежної техніки та 40 чоловік лічного составу. Не допущено розповсюдження пожежі на більшу територію. Пожежа ліквідована. За словами Вадима Петришина, загиблих та травмованих на пожежі не було. Причини загоряння встановлюють. Інтермодальний хаб може з'явитися в Хмельницькому. Про це розповідає радник голови з розвиткової економіки Хмельницької облдержадміністрації Василь Міракін. Каже, цей логістичний вузол буде об'єднувати залізничне, автомобільне та авіасполучення. Якщо сказати коротко, що саме слово означає інтермодальний хаб, це є фактично система об'єднання різних систем логістики. Це є комбінація логістики, ну, тобто транспорту, залізниці, там, авіасполучень, значить, і збір товарів від різних підприємців. І надання послуги цих товарів доставляти від дверей підприємця до дверей фактично споживача цього товару. Це проєкт, де має бути в сукупності фінансування і з точки зору влади, і з точки зору бізнесу, і з точки зору міжнародних іноземних компаній. За словами Василя Міракіна, цей напрямок входить у стратегію розвитку Хмельницької області. То це проект не короткий, тобто це проект, який буде реалізовуватися наступних 5 років. Але вже крок за кроком робиться для реалізації цього проекту. Тобто виділяються якісь кошти для відновлення аеропорта, виділяються кошти автодором для відновлення дороги, і повторюю, що є кошти для того, щоб запрацював індустріальний парк. Ми стаємо тоді площадкою цікавою, куди має прийти такі величезні компанії, як сьогодні, наприклад, там в Америці працюють, як Amazon чи інші компанії, які хочуть розміщати свої товари і реалізовувати їх не тільки в рамках країни, а назовні країни. 60 учасників з 10 регіонів розпочали у Хмельницькому Кубок України з практичної стрільби в розділі «Карабін». Сьогодні відбувається прима-матч. Змагаються 12 суддів, які впродовж вихідних оцінюватимуть влучність та швидкість спортсменів. Як стріляють судді, бачили і ми. Першого дня в триденному Кубку України з карабінів стріляють судді. В нашому спорті використовується найпопулярніша зброя – це калібру 7,62 на 39 і 5,56 або 223 Ремінгтон. Це калібр ефективний в залежності від ствола, приблизно до 400 метрів. Учасники змагаються в 2 класах – вправи ядальні, середні і ближні. Всі 12 вправ виконують на час. Я особисто використовую магазини тридцятки. Ну, в ідеалі для спорту треба було мати хоча б 40, тому що є довгі вправи, на яких треба зробити 38 пострілів, і можна зекономити таким чином одне перезаряджання. Суддя з Хмельницького Дмитро Мадяков виконує вправу 2. Це стрільба з карабіну, 8 картонних мішеней та 4 металічних з різної відстані та з переміщенням стрільця. В паперові мішені можна стріляти 2 рази, в металічні – 1 раз. Там є 3 мішені. Там є 3 паперові мішені, які наклеєні практично одна на одну. Влучити важкувато. І є 4 металічні мішені. На них по 1 пострілу. Мінімально учасник робить 20 пострілів, максимально необмежену кількість до попадання. Просто треба вважати, що кожен постріл – це час. А ми, зрештою, займаємось не високоточною стрільбою, а швидкісною і точною. Найдальша відстань до мішені в цій вправі 250 метрів, та враховуючи ручкий вітер, влучно стріляти складно. Якщо люди виступають в відкритому класі, це оптичне обладнання гарне, то ніякої складності нема. Тут всього 240 метрів.
Найвлучніший стрілець суддівських змагань – одесит Андрій Афанасьєв. Його карабін оснащений високоточним оптичним прицілом, бо сьогоднішній суддя – майстер спорту зі стрільби. Свою вправу він виконав з найвищими оцінками. Дуже добре. Дуже добре, похвалюся я. Прийшов з високоточної стрільби в практичну. І дальні мішені – це мої мішені. Мені подобаються довгі дистанції, бо в мене тут є переваги. А там, де бігати треба швидко, за молоддю не встигнеш. Дує поправка, не дує, стріляєш. За правилами змагань стріляти сьогодні мають всі судді, як і президент федерації. Судді не краще стріляють, ніж наші стрільці, які є такі продвинуті і такі там майстри спорту, члени збірної команди. У складі команди спортсменів Хмельницької області також є майстри спорту. Пройшло трошки більше року, як ми відкрили в нашій області Хмельницькій цей вид спорту, практичну стрільбу. От. І от уже зустрічаємо другі всеукраїнські змагання. По ітогах 2018 року наші спортсмени виконали, 5 наших спортсменів виконали норматив майстра спорту. Керівник Хмельницького осередку Федерації практичної стрільби Олександр Воробйов каже, щоб приймати національні змагання, треба мати своїх суддів. Тепер їх є 6. А ще в команді з 10 спортсменів 5 майстрів спорту, 2 кандидати в майстри і 2 першорозрядники. Якщо будуть тренуватися, як і до цього, мрія про вище спортивне звання здійсниться. Головне, що ми влилися в давно сформовану спільноту, в яку прийшли 2 роки тому. На провідні місця в Україні ми поки не претендуємо, але за призами боремось. Змагання, нагадаю, триватимуть 3 дні. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. У Хмельницькому стартує відкритий турнір з боксу на призи заслуженого тренера України Анатолія Чумакова, повідомляє головний суддя змагань Андрій Чумаков. За його словами, скільки учасників виступатиме, інформації ще немає. Сьогодні учасники ще доїжджають, відбувається зважування спортсменів, а завтра розпочнуться бої, які триватимуть і в неділю. Андрій Чумаков каже, на турнір уже приїхали команди Білорусі, Литви та Молдови. Другий тур Західноукраїнської ліги за програмою «Дитяча легка атлетика» відбувся в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. У змагання взяли участь 6 команд з 6 міст України – Івано-Франківська, Луцька, Тернополя, Ужгорода, Вінниці і Хмельницького. У складі кожної команди – 10 чоловік. Більше розповість Андрій Гуменний. Змагання з дитячої легкої атлетики ІАФ вперше пройшли 3 роки тому у Івано-Франківську, розповідає президент Федерації дитячої атлетики ІАФ у Івано-Франківській області Віталій Метешко. 3 роки назад ми вирішили спробувати цей проект, оскільки в Європі і світі цей проект давно вже розвивається, і в Україні він набуває теж популярності. Змагання дуже цікаві, тому що це власне той вік, коли варто відбирати дітей, п'ятикласників, до занять, систематичних занять з легкої атлетики. Самі змагання міщить кілька складових, пояснює директор міського центру по роботі з дітьми та підлітками Олексій Янчук. Програму туру включається 6 видів, які ви бачили. І також останній 7-й вид – це Формула-1. Це дуже цікава естафета з різними перешкодами, їхнім подоланням і координаційними вправами. Команда міста Хмельницький склали учні 29-ї школи. Тренер команди Володимир Харрісон каже, всі учні налаштовані на перемогу. Ми всі стараємось перемогти, тому що це є змагання, і діти настроєні на перемогу, ми готувались. Софія Салюк каже, що готуватися до змагань почала ще з початку грудня. Ми дуже багато тренувалися. І на перервах, і на уроках. Хмельничанці Валерії усі вправи давалися легко, окрім метання м'яча. Метання м'яча, тому що там треба чим далі, і чим вище, і прогнутися. Валерій Єднак – один із засновників Федерації дитячої легкої атлетики ІАФ в Україні. Говорить, що цей вид спорту розвиватиметься в кожному регіоні України. Є в планах федерації, щоб це було всеукраїнським, програма була в всіх областях, і завершити в Києві, там, чи на Софіївській площі, чи на Олімпійському стадіоні, щоб це все-таки був всеукраїнський турнір. Фінал змагань відбудеться 19 квітня у Івано-Франківську. Андрій Гуменний, Олександр Грушевський, новини Поділля Центр. Наостанок нашого випуску нагадую, що всі наші випуски новин ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. А всі наші матеріали в мережі YouTube, на нашій офіційній сторінці у Facebook та на нашому офіційному сайті. До зустрічі о 20:30.